живе шумар на ті. У тебе є гарем жінок і їжа смакота, але все твоє життя без Бога марнота. Бідний радіє, багатий плаче, чому так стається? Задумайся, юначе, матеріальні речі нас повнили, тому що духовне ми в горілці втопили. Каліка без ноги радіє, тому що він живий і дихати вміє. Здоровий злий, хоч має все, чого бажає. Проблема в тому, що міри в грошах він не знає. Коли ти хворий, лежиш прикований до ліжка, твоє життя вже історична книжка. Але з Ісусом все ще закінчиться, знову починається. Тому навіть хворий крізь сльози посміхається. Яхта в Майамі, Ламборджині, Феражі, але все рівно ти живеш у марноті, у тебе є гарем жінок і їжа смакота, але все твоє життя без Бога марнота. У пошуках щастя люди їдуть на заробітки, вони не розуміють, що на їхні душі поставлені сітки. Матеріальні цілі ведуть у тупік, з часом ти зрозумієш, що даремно проходить за роком рік. В сучасному світі прогресує гординя, та вона трісне колись, як перестигла диня. Якщо в тебе кросівки фірми Adidas, це не значить, що ти відрізняєшся від нас. Якщо ти полюбляєш пити горілку та пиво, твої грішні очі не побачать диво. Лише для тих, хто зрозумів, що Ісус – це свобода, на небі готується велика нагорода. Яхта в Майамі, Ламборджині, в гаражі, але все рівно ти живеш у марноті. У тебе є гарем жінок тобі, наші серця відкриті для тебе. Ми живемо для тебе на землі і колись хочемо жити для тебе на небі. Ми стараємось вірити і не грішити, з дияволом боротися, тобі догодити. Так ми часто помилки робили, та ми покаялись і життя змінили. Нам не потрібно коріння і алкоголю, в нас чисте життя. Ми живемо тобою, зі всім ми не зможемо справлятися завжди. Тоді ми просимо допомогти, ми стаємо на коліни, починаємо молитись, щоб ти не дав нам з дороги збитись. Багато людей не могли з дияволом битись, вони вирішили здатись і просто змиритись. Вони забули, що відчували після каяття, і просто повернулись до минулого життя. Почали грішити, перестали молитись, на мої слова про Бога починали злитись. Казали, що самі можуть себе захистити, що Ісус не потрібен їм для того, щоб жити. А потім у ранні роки в тюрму попадали, або від алкоголю і наркотиків помирали. Думали, як вижити, а вийшло навпаки. Я казала, що Ісус може їх спасти. Вони мене не слухали і далі йшли, просто жили без своєї мети. Летіли, куди вітер їх понесе, думали, що невіруючий Бог все одно спасе. Та їхнє життя почало ламатись, вони зрозуміли, що потрібно мінятись. Вони покаялись і прийшли до Бога, і стала праведна їхня дорога. Коли я проживав в Америці, я мав можливість працювати в місті Грінвіч. Я мив там вікна у будинках вартістю в 14 мільйонів доларів. Інколи ці багаті люди запрошували мене на чай, щоб ближче познайомитись і більше дізнатись про Україну. В деяких будинках було 16 джакузі і багато дорогих авто в гаражі. Але спілкуючись з ними, я побачив смуток в їхніх очах. Саме там я зрозумів, що всі ці багаті репери, яких нам показують у кліпах по ТВ, вони теж у фальшивих масках, якими намагаються відобразити те, що оголені дівчата, багатство і слава зробили їх щасливими. Все це брехня і марнота. Людина нещасна без Бога, в своїх гріхах вона тоне, як у багні. Чуєш, тільки він дарує радість, тільки він дарує мир твоє серце. Тільки виконуючи його волю на цій землі, його поклик, ти можеш по-справжньому щиро посміхатись від душі.